Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку ось такого автобуса від видавництва Ашет. Хто точно виробник, я не скажу, можливо там буде написано знизу. Ось, ось так він запакований в блістері. Ззаду є напис італійською, здається, мовою. Ось. І ось такому він блістері запакований. Зараз ми його розпакуємо і подивимось ближче. Так, ось він як виглядає розпакований. Так, це автобус Часон. Часон, марка автобусів, випускалася з 1942 до 70-го року французькою компанією. Ці автобуси експортувалися в багато країн світу. Сама компанія Часон заснована в 1907 році. Спочатку вона спеціалізувалася на випуску різних автомобільних деталей, там різні заготовки. Навіть поставляла кузова для фірм Peugeot та Renault. Ось такі. І ця фірма з 42-го року почала випускати автобуси. Ось це представник з цих автобусів. З часом цю компанію викупила фірма Savoym, яку в 77-му році викупив Renault. І відтоді бренд Часон зник. Ось такі автобуси. Зараз глянемо його ближче. Сам автобус, кузов металевий. Всі начіпні деталі пластмасові. Тут вгорі багажник, драбинка ззаду. Це вже все пластмасове. Задні стопи вилиті разом з кузовом. Просто профарбовані. Так само бампер. Номер, ліхтарик, підсвітка номера, просто профарбоване. Збоку тут логотип, знак фірми і логотип Часон. Ось, ось такий ось логотип. Салон нього чорного кольору, сидіння всі чорні. Тут місце водія, панель приладів, кожух на двигун білого кольору. Прилади профарбовані ще срібним, таким досить гарно видно. Саме кермо чорне і важіль передач чорне. Ось такі. Дзеркала бокового огляду, окремі детальки також. Диски колісні непогано зроблені, а гума така досить простенька. Фари вгорі і на бампері окремі детальки. Все решта вилите разом з кузовом і профарбоване. Ось тут номерний знак. Значок на радіаторній решітці також Часон. Ось. Тут напис Відень. Такий курсував в місті Відні цей автобус. Щітки на лобовому склі вилиті разом зі склом, просто профарбовані. Ось такий гарний автобус. Мені чомусь його захотілося купити. Я його побачив на одному сайті, досить дешево, і вирішив придбати, поповнити свою колекцію автобусів. Це вже в мене четвертий автобус з таких великих.
Є два лази, один Ікарус, і це буде Часон. Часон. Знизу давайте подивимось. Дно пластмасове, чорне. Видно імітацію двигуна. Кардан, де на задній міст. І глушник. Тут закінчення окремою деталькою і профарбоване срібним кольором. Все решта вилите разом з дном. Амортизатори видно, бак. Ось. Таке дно досить простеньке. Написи є. Зараз почитаємо, що тут пише. Пише Часон APH-47. Ще є якийсь напис. Цього я вже не знаю, що написано на іноземній мові. Кізнезде кочом. Не знаю, що це таке. Масштаб 1:43. Ось, хто виробник не пише. Просто видавництво Ашет. Ось такий цікавий автобус, на мою думку, досить непоганий. Буде для колекції. Давайте ближче глянемо. Сьогодні на огляді був французький автобус Часон від видавництва Ашет. До зустрічі!